Всім привіт, до вашої уваги лотна поставка товару, серветки для прибирання та для посуду, є різних забарвлень та розмірів. В лоті 100 одиниць бренду Aquapur та Livarno. Матеріал 100% котон. Вартість лоту 2520 гривень. Є в упаковках. Собівартість 1 одиниці 25 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!